Антон, побудуй графік даного рівняння. Ми маємо... Ну, незвична ситуація, так? Так. Нуль, ігрек оце. Нуль, ігрек. Що думаєш з цього приводу? Дорівнює нуль. Так. Нуль помножити на ігрек дорівнює нулю. Отже, маємо. Х дорівнює 4. Так. А що є графіком взагалі? Оце ж лінійне рівняння. Що є графіком лінійного рівняння? Пряма. З двома змінами. Пряма. Отже, що знаємо вже про цей графік? Що х дорівнює. Що це? Лінійне рівняння. Що це пряма? В першу чергу, да? Тобто графіком цього рівняння, да, буде пряма лінія. Тепер треба зрозуміти, яка пряма. Що цікаво для цієї прямої? Ми не маємо ігрека. Отже, який би ігрек не був, ми завжди будемо мати х дорівнює 4. Тобто будь-яка точка цієї прямої має абсцису дорівнює 4. 4. Так. Ну, наприклад. Ігрек 100. Х дорівнює 4. Так. Y 1, х дорівнює 4. Тобто давай запишемо, для прямої достатньо скільки точок? Двох. Двох. Тож перша точка у нас буде з координатами. Х дорівнює 4, Y дорівнює 5. 5. Так, х дорівнює 4, то Y дорівнює мінус 2. Мінус 2. За цими точками, тобто перша точка 4, 5, а друга точка з координатами 4, мінус 2, побудуємо графік цієї функції. Переносимо координати цих точок в систему координат 4, 5. 4, х дорівнює 1, 2, 3, 4. Так. Х дорівнює... Ну, іди отак, бо помилишся. 5. 5. Так. А тепер... Оп, я записав, як чудово 5 записав. Цих перпендикулярів. Ну, і збився на цілу клітинку. Дивись, куди попав. А потрібно? На 4. На 4. Тобто треба було перпендикуляр пустити отак. Тож буде точка, яку я позначила, да? Так. Так. Далі. Точка з координатами 4, мінус 2. Х 4, Y буде мінус 1, мінус 2. Мінус 2. От точка перша, точка друга. Сполучаємо ці точки, щоб отримати пряму. Так, на товщину крейди треба дати. Так, і підписуємо. Це графік рівняння. Записуємо. Побудували графік якого рівняння? Х дорівнює 4. Х дорівнює 4. Отак написав. Отже, скажи, будь ласка, що можна сказати в загальному вигляді про пряму х дорівнює а? Що вона буде перпендикулярна осі х. Або? Паралельно осі y. І проходити через яку точку обов'язково? Через... З якими координатами? Y дорівнює 0, х дорівнює 4. Через точку з координатами 0, а. От точка 0, а буде характерною для даної прямої. Ми побудували пряму х дорівнює 4, яка є графіком рівняння х додати 0, у дорівнює 4. Тож, виконали завдання?